Пандемія коронавірусу одна з ключових проблем, навколо яких оберталася передвиборча кампанія у Нідерландах. Але обурені локдауном люди переконані, справжньою кризою є нестача житла. Все зруйнувалося у розпал фінансової кризи. Стало значно важче купити будинок, а тим паче побудувати. Обсяги будівництва впали вдвічі. Ще одна причина: за останні п'ять років значно зросла міграція. Ми цього не планували, але так вийшло. Відповідно, населення зросло. Цей чоловік допомагає голландцям знайти доступне житло. За роки роботи назбирав уже чимало відгуків у соціальних мережах. Із досвіду наводить приклад: чимало людей роками не можуть вибратися зі старих квартир. Іншим доводиться постійно переїжджати, щоб вкладатися в потрібну суму. Попередній уряд значно лібералізував ринок оренди житла. Квартира, яку 10 років тому можна було орендувати за 600 євро. Зараз коштує вдвічі дорожче. Навіть за дуже малі квартири просять дуже багато. Нідерланди одна з найбільш щільно заселених країн у світі. Будівельники скаржаться, іноді бракує фізичного простору для будівництва нових будинків. В Амстердамі, приміром, ударними темпами зводять хмарочоси, адже це теоретично єдиний спосіб забезпечити житлом усіх. Але і ці апартаменти по кишені далеко не кожному. За останні п'ять років ціни на житло в Нідерландах зросли на 70%. Ми шукали нове житло два чи три роки і знайшли нарешті цей проект. На 100 квартир претендували 800 людей. Ось у такій ситуації ми опинилися. Чимало клієнтів готові були заплатити на 20, 30, 50 тисяч євро більше. Нині нідерландські політики дійшли компромісу. Для розв'язання проблеми слід зводити по 100 тисяч квартир на рік. Але тут і зараз потрібні щонайменше 300 тисяч помешкань. Питання в тому, чи займеться цим держава або віддасть усе в невидимі руки ринку. І ліві, і праві кажуть, що потрібен контроль з боку уряду. Залишати це на розсуд ринку надто ризиковано. Я переконаний, що уряд вкладеться в проекти і займеться плануванням, але знадобиться час багато часу. Ще наприкінці 2019-го влада оголосила про створення спеціального житлового фонду у мільярд євро. Заразом хотіли скасувати низку податків як для забудовників, так і для пересічних громадян, але плани довелося відкласти через спалах коронавірусу.